На Закарпатті розпочався сезон небезпечних рослин. З року в рік закарпатці потерпають від борщевика. Рослина викликає опіки, а в деяких випадках – лихоманку, та може призвести і до смерті. Вздовж доріг, річок, лісосмуг, на сміттєзвалищах і пустирях Закарпаття заполонила небезпечна рослина – борщівник. Чому ніхто не бореться з рослиною, яка здатна викликати хімічні опіки та шрами? Той, хто хоча б раз отримував опіки від борщівника, знає, чому так важливо оминати цю токсичну рослину 10-ю дорогою. Належний санітарний стан території, де розповсюджується борщівник, повинні підтримувати органи місцевого самоврядування. А контролюють це голови об'єднаних територіальних громад. Та знищувати цю рослину потрібно не у період цвітіння, а готуватися до цього заздалегідь. Очільникам громад нічого не вартує завчасно вирішити проблему з борщівником, покосити та опробити територію, де ця рослина може принести шкоду мешканцям їх територіальних громад. Особливо у зоні ризику опиняються діти, адже малеча полюбляє гратися біля річки, тож опіки, нанесені цією рослиною, особливо дітям, повинні залишатися саме на їхній совісті. Дбати про безпеку та комфорт мешканців громади – найголовніше завдання її керівника. Звертаємо увагу очільників територіальних громад. Вам варто пам'ятати, до чого можуть призвести опіки цією рослиною. І тому наслідки цієї біди будуть свідчити про вашу особисту непрофесійність на займаній посаді.